Я планую стати батьком і дуже через це переймаюся. Адже я не знаю, як виховати дитину, щоб вона була правильною, слухняною і, головне, без шкідливих звичок. Оп! О! Адже сьогодні набратися шкідливих звичок дуже просто, а особливо дітям, котрі всмоктують це, як та губка. Цигарки та алкоголь – це лише перше, що спадає на думку. Психолог Наталя розділяє звички на дві категорії. Є дуже шкідливі і погані, ті, що на здоров'я можуть якось пошкодити. А є шкідливі звички, які психологічно можуть навантажувати батьків. Наприклад, звичка шаркати ногами по підлозі. Дитина, каже пані Наталя, як дзеркало. Вона повторює все, що роблять оточуючі. Який приклад вони подаватимуть, те дитина і відтворюватиме. Нігті почала гризти, наприклад, вони починають бити по рукам або постійно звертають на це увагу. Краще казати, взагалі не звертаючи увагу словам, просто забирати спокійну руку від дитини. Діти не сприймають частку «не». Не можна, не треба, не варто. Це буде ще більше закріплюватись. Батьки мали би не бити, а звернути увагу на те, чому дитина це робить. Діти ще ті хитруни. Інколи, щоб звернути увагу, вони ладні на все, навіть посуд побити. Починають розказувати протягом години, чому так не потрібно себе поводити. Тобто це не варіант, тому що дитина через 5 хвилин вона вже вимикає мозок. Відвернути таку звичку дуже просто. Запросити до прибирання, тобто сказати, допоможи мені прибрати те, що сталося. Це Ксюня, дочка Олександра. Ми любимо танцювати, ми ходимо в школу розвиття. Кожен день обов'язкова зарядка. Без фізичної підготовки на вулицю – зась. Ксюшу не лають, намагаються вирішувати проблеми розмовами. Ніколи ми стараємося розмовляти. Видите, вона от один раз я її уронив, от цю штучку, а тепер вона буде постійно робити, тому що їй подобався процес. Зараз говорять такі діти, що на них взагалі кричати не можна. Але іноді підвищити голос все ж таки варто. Та в кожному разі перегнати палицю не слід.